Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «Ростин влади». Сьогодні основну увагу приділимо руху «Гроші на ЗСУ». Та не оминемо останні шокуючі події Дніпра. Наступні 15 хвилин будьте з нами і давайте розбиратися. Наступною новиною нас потішили у Дніпропетровській обласній раді. Там стане ще на одного депутата менше. Представник фракції «Пропозиція» Михайло Лисенко написав заяву про складання депутатського мандату. На найближчій сесії документ буде винесено на голосування. Наразі зі 120 депутатів у раді працює 118, адже в минулому році двоє обласних депутатів склали мандати. Якщо депутатський корпус підтримує відповідне рішення. Після чергового пленарного засідання у Дніпропетровській обласній раді залишиться 117 депутатів. Нагадаємо, що до 14 лютого 2024 року Лисенко обіймав посади заступника міського голови Дніпра Бориса Філатова та директора департаменту благоустрою та інфраструктури. Нині він обвинувачений в кримінальній справі щодо розтрати бюджетних коштів на ремонті нового мосту. Думаю, кожен дніпрянин знає цю справу, та лише при одній згадці нового мосту перед очима судомно спливають картинки жахливого ремонту. Так у Дніпрі серед місцевих устаткувався жарт. Якщо мене викрадуть, зав'яжуть очі і будуть вести через новий міст, я 100% буду знати, де їду, через відповідні стрибки автівки на кожному метрі. Не можемо забути і глузливе відео від Дніпровської міської ради, де з'являється і Михайло Лисенко. Год приходить тигра, год быка уходит. Бичества в Дніпрі почти що нет. Це відео передає усю суть, і коментувати це немає бажання. Зазначимо лише те, що складання депутатських повноважень потенційно дозволяє Лисенку відправитись за кордон. Для чого це робиться, спостерігатимемо та інформуватимемо вас про перебіг подій. Переходимо до наступної та надважливої теми. Ми у проєкті «Ростин влади» неодноразово підраховували, скільки обладнання можна купити військовим за ті суми від тендерів, які робоча група «Прозорість та підзвітність» скорочує. На прикладі минулого випуску ми розглядали суму у 150 мільйонів гривень. На ці кошти можна було придбати майже 5,5 тисяч зарядних станцій вартістю у 28 тисяч. Гривень. Це також можливість забезпечити наших захисників 10 тисячами бронежилетів за 15 тисяч гривень. Або придбати 3 тисячі тепловізорів за 50 тисяч гривень. Натомість мер міста хизується поодинокою допомогою військовим, наче замилюючи очі дніпрянам. Майже 1000 FPV-дронів та мавіків від Дніпра вже поїхали на харківський напрямок та на схід. І ще сьогодні віддали хлопцям чергові 85 квадроциклів, які вони замовляли. Зараз важливо робити все швидко та якомога більше. Тож дякую всім дніпрянам, платникам податків. Подяка подякою. А от розібратися, куди спрямовуються кошти та у якій кількості – зась. Розберемо і це на прикладі руху «Гроші на ЗСУ». Містяни продовжують щосуботні мирні акції на підтримку захисників і захисниць, вимагаючи від мерії 20% бюджету Дніпра спрямувати на потреби сил оборони. Основні гасла акції – бюджет міста 19 мільярдів, де 20% на ЗСУ. Фронт йде до Дніпра, де 20% на ЗСУ. Не піар, а дрони. На думку мітингувальників, Дніпровська міська рада ігнорує звернення 11 тисяч жителів Дніпра з вимогою збільшити фінансування Збройних сил України з 2 до 20% бюджету міста. А також ігнорує права та свободи громадян, які відносяться до громади Дніпра і мають повне право бути присутніми на сесіях міськради. Варто зазначити, що Дніпро, як друге за величиною бюджету місто, посідає 13-те місце серед інших українських міст за допомогою ЗСУ за програмою «Збройні сили України – територіальна оборона».
Частка виділених коштів становить трохи більше, ніж 4% станом на 1 травня 2024 року. Насправді, показник підтримки є набагато меншим, бо з програми виділяються кошти також на капітальне встановлення охоронних систем у школах, транспорт для ТЦК і не тільки. Взагалі, у нас демократія, тому чомусь влада про це забуває. У нас влада у народу. А вони в наші, як вони менеджери, вони виставляють нашу волю. А в нас, виходить, вони царі, а ми їх підлеглі. Тобто в нас сама розуміння цього нема правильного. Демократії у нас нема цього розуміння. І це прям дуже бісить. Тому що нам виходить тільки боротись. Боротись проти влади не хочеться. Хочеться разом з нею бути заодно. Хочеться боротись проти спільного ворога, проти агресії Росії. А ми боремось з владою. Це якийсь сюрреалізм, це ненормально. Я не розумію тих людей, які просто нагло, просто без цензури беруть в такий час важкий для нас, для нашої країни, беруть такі на депутатських там корпусах, там на їх зібраннях утверджують такі бюджети. Я планую долучитися, мобілізуватися, я чекаю на відношення. І я хочу, знати, що мій тил прикритий міською владою в тому числі. Тому я хочу, щоб вони витрачали більше грошей на це. Я знаю, що багатьом, що армії завжди потрібно забезпечення, що командування медичних сил не так забезпечує, як воно каже, що потрібні турнікети, потрібні дрони, потрібно багато чого. І 2% – це несерйозно. Дніпровська міська рада продовжує мовчання щодо власних чисельних правопорушень та ігнорування місцевої громади. А саме, ігнорує звернення 11 тисяч жителів Дніпра з вимогою збільшити фінансування на Збройні сили України. Ігнорує права та свободи громадян, які відносяться до громади Дніпра і мають повне право бути присутніми на щомісячних сесіях. На останній сесії взято новий кредит на капітальну реконструкцію єдиної більш-менш нормальної трамвайної колії міста – трамвайного маршруту номер 1. Зроблено це за заявою мера, що треба жити життя. Стає очевидним, що поки одні живуть життя, інші гинуть через нестачу сформованих аптечок, дронів, турнікетів та інших речей, які можуть і мають закуповувати для військових місцеві громади. Беручи до уваги те, що на останньому засіданні сесії міської ради Дніпра, яка відбулась 22 травня, міський голова із депутатами після півгодинного засідання втекли через чорний хід, як стверджують мітингувальники. На сесії від 24 квітня депутатка Наталія Демідова критикувала всіх, хто цікавиться справами мерії і хотіла їх відправити на фронт. Більшість депутатів це підтримували, що є дискредитуючим і принижуючим для гідності наших військових. Активісти хочуть звернути увагу на те, що статус депутата місцевої ради не звільняє військовозобов'язаного від мобілізаційних обов'язків. Тож представники тієї чи іншої партії, які неспроможні під час третього року повномасштабної війни виконати вимоги громадян та вплинути на перерозподіл коштів з бюджету на користь сил оборони, можуть достроково скласти повноваження та мобілізуватись до лав ЗСУ. Там, на думку активістів, від них буде більше користі. Зробили два рейтинги міст по допомозі Збройним силам України у 2024 році. Перший – це плановий рейтинг допомоги. Тобто, скільки коштів заклали у відповідні бюджетні програми. Другий – це фактичний рейтинг, який формувався на основі, скільки коштів вже напряму перераховано на структури ЗСУ, плюс суму підписаних договорів по закупівлям. За перші 4 місяці рейтинги показали наступні результати. 3 міста – Хмельницький, Вінниця і Луцьк заклали в бюджеті планові видатки на допомогу Збройним силам України, тобто більше 10%. Ще 7 міст – Житомир, Чернігів, Львів, Івано-Франківськ, Кривий Ріг, Тернопіль та Черкаси – заклали планові видатки в бюджеті від 5% до 10%. Великі міста-мільйонники у відсотковому значенні від бюджету закладають на допомогу Збройним силам значно менше міст-лідерів. Навіть по фактичним видаткам в мільйонах гривень, які вже витрачені на Збройні сили України, Львів, Одеса та Дніпро поступаються навіть Хмельницькому. Хоча в Хмельницькому бюджет в 3 або 5 разів менший, ніж у нашому місті.
Дніпровська влада інвестує кошти у дорогу, у звози, у те, що людям не потрібно. Людям потрібно, щоб у Збройних сил України все було, щоб хлопці максимально могли зберегти свої життя, щоб вони мали все те, чого потребують. Невдоволення тим, що гроші, котрі повинні йти наче на війну, дав нас воєнний стан, йдуть на благоустрій тих місць, котрі не потрібно благоустраювати. Ось якось так. Мотивація дуже проста. Якщо зараз люди, котрі вміють воювати, котрі воюють, не отримують все необхідне, то потім нам доведеться йти закривати своїми тілами дірки на фронті, або якщо ми не закриємо своїми тілами дірки на фронті, то потім ми всі дружненько станемо Росією. В Росії я жити не хочу, я хочу жити в Україні. Тому найкращий шлях використати ці гроші, котрі зараз є в міськрад, це відправити їх на допомогу армії або на якісь проекти, котрі цьому допомагають. Небайдужі громадяни навіть зробили відео нарізку, порівнюючи обіцянки Бориса Філатова із сьогоденням. На наступній буде збільшено, але в будь-якому разі ми даємо доручення всім нашим виконавчим органам передивитися можливість на збільшення фінансування ЗСУ. Так, всі виконавчі органи відпрацюють, нададуть інформацію фінансовому департаменту, фінансово-економічному департаменту щодо можливості збільшення витрат на ЗСУ. Це доручення. Які там зараз 10 або 15 осіб бігають біля входу. Ну, це повністю вже, скажімо так, повний фіаско, тому хай вони це обговорюють. Містяни створюють картинки з порівняннями недоцільно виділених коштів на фонтани Дніпра, висадку тюльпанів, парки, утеплення будинків та інші витрати, які відходять на задній план при темі війни. Аби достучатися до міського очільника, який навідріз не хоче чути нікого та нічого. Борисе Альбертовичу, ви дійсно не бачите війни та лінії фронту, яка невпинно наближається. Ми хочемо прогнати росіян з нашої землі, чи готуємося їх зустрічати фонтанами? З вами був Ростин Влади. Ми, як завжди, даємо вам факти. Висновки пишіть у коментарі. Слава Україні! А гроші на ЗСУ.